Доброго дня, я всіх вітаю. Отже, тема сьогоднішнього теру – це останні приготування до проведення Конгресу. Конгрес скликано, розклад роботи даного політичного форуму є на моїй сторінці, на цій сторінці, на якій ви зараз дивитеся ЕТР, також на сторінці Конгресу. Зараз вже прийшло в рух дуже багато людей, всі намагаються, і я сподіваюся, дістануться до місця проведення. В деяких людей, на жаль, обставини, ці люди не зможуть приїхати, починаючи з медичних якихось проблем. Ну, наприклад, коли людина ламає ногу, то таке передбачити неможливо. Але багато людей сподівалося на останній день, на останній якийсь шанс, на те, що якийсь знайомий повинен щось зробити або щось дати, там, наприклад, гроші, або зробити паспорт, чи ще щось. Ну, ці люди, я думаю, повинні робити з цього висновок і вчитися, як бути організованою людиною, як мати все 100% вже приготовлене, задовго до того, як треба, власне, кудись їхати і щось робити. Тим, хто їде і не знає, що потім робити, звертайтеся, будь ласка, мені в приват. Я буду надавати вам телефонні номери людей, які знаходяться на місці і які вам допоможуть порадою або власною участю для того, щоб вам розміститися, зорієнтуватися. Нам надсилають багато різних порад. Наприклад, те, що якщо ви прибуваєте до аеропорту або якісь там центральні ці всі станції, там рекомендується валюту не міняти. Чи що там у вас є? А трошки звідтіля, якби від'їхати чи відійти. Бо на всіх цих і прикордонних обмінних пунктах, і на обмінних пунктах аеропортів та центральних вокзалів, як правило, цей курс, він дуже невигідний якийсь. Також я прошу до тих, хто не може приїхати. Вам треба, якщо у вас є матеріали, підготувати їх у вигляді відеозвернення. Відеозвернення повинно бути або 5, або 10 хвилинним. Якщо у вас серйозна якась дуже справа, якщо ви були свідком резонансної, досить резонансної події, цей час може бути більше. Але намагайтеся зробити не більше, ніж 15-20 хвилин. Бо ми не можемо перетворювати Конгрес в якийсь безкінечний серіал, де всі будуть розказувати, яка злочинна влада. Нікого не цікавить, яка злочинна влада, нікого не цікавить, хто, який там голова, якої ради, як він все окупував, як він все там, всі люди на нього, і всі його кришують, і він всіх кришує. Це нікого не цікавить. Нас цікавлять факти. Ви повинні вказати, яка державна установа, який конкретний посадовець, і ми шукаємо ознаки системності, а не ознаки того, що одна людина пішла і творить якийсь злочин або якесь порушення. Ми шукаємо знаки системності, тобто люди до нього цим займалися, він тепер цим займається. Ми шукаємо ознаки, що це поставлено на системну основу. Коли окрема людина цим займається, це вже може бути не системність, це може бути абсолютно нормальний функціонуючий державний орган, в який просто прийшов злочинець і користується цим. Розумієте? Оце треба розуміти. І коли ви надсилаєте купу матеріалів, як ваш там місцевий якийсь князьок чи царьок все там під себе підгорнув, то це не є доказом системності. Це є лише свідченнями відносно порушення законодавства однією окремою особою. Окремі особи нас не цікавлять. Но ця системність, вона складається з окремих осіб. На Конгресі ми розглядаємо системні злочини, системне порушення, а не те, що треба зробити. Далі, Конгрес не має повноважень взяти там всіх заарештувати на другий день. Деякі люди цього просто не розуміють.
Конгрес не має повноважень на міжнародному рівні щось вирішувати конкретно, причому якби підписувати, може, якісь договори. Або забезпечити те. Це дуже легко сказати забезпечити. Люди так пишуть, начебто, ну, якийсь чарівний світ ми створимо одразу після Конгресу. На другий день він наступить. І люди пишуть, треба от забезпечити те, зробити те. Ні, Конгрес – це політична подія, яка триває всього-навсього 3 доби. Через 3 доби Конгрес свою роботу закінчується. І перший Національний український Конгрес, як явище, закінчується. Далі. Наведіться на дезінформацію, яку вкидують в різних соціальних мережах, в різних групах для дискредитації завдань Конгресу, про те, що є якісь конгреси в Канаді, в Сполучених Штатах, вони подадуть в суд на цього Ташбаєва, ну, відомого неадеквата, да? На всіх цих, цю секту ташбаєвську, що оце вони Конгрес, хочуть собою підмінити ці організації. Ніхто ці організації підміняти, ви розумієте, не збирається. Назва Конгресу була проміркована дуже добре для того, щоб не порушити будь-які трейдмаркс, тобто торгівельні марки, на яких у когось може бути права в західному світі, не порушити будь-які події, які були до цього. Назва Конгресу досить унікальна, вона ніде не повторюється, і саме тому він так називається. Одна з причин, чому він називається – перший Національний український конгрес, тому що не було ніякого в природі в світі першого Національного українського конгресу. І ніхто не може піти і подати в суд за використання, наприклад, назви. Підміна ж якоїсь організації, ці люди просто маніпулюють, і розумні люди повинні усвідомлювати, що організація, громадське об'єднання, політична партія, політичний рух, якась асоціація, яка назвала себе конгресом, це просто торгівельна марка. Вони просто назвали себе Конгресом. Но вони не є Конгресом. Вони є політичною, наприклад, організацією, да, або політичною партією. У нас же Конгрес, назва, використовується по призначенню. Конгрес по-англійськи – це зібратися разом. Перекладається він на російську як «с'їзд». Люди збираються разом, люди щось вирішують, і потім вони «регрес». Регрес роз'їжджаються. Зрозуміло? А конгреси, які працюють постійно, да, кожного дня, то тоді не зрозуміло, ну, шкода сімей цих людей, да, бо вони бідні працюють, не виходячи з цієї зали, получається, на, ну, абсолютно постійно і багато років. А їх близькі тільки ходять до них на свіданки під час перерви. Розумієте? Тобто всі ці слухи, всі ці... Це все маніпулювання, яке взагалі можливе лише на базисі абсолютної політичної неграмотності людей, на яких воно направлене. Люди, які політично грамотні, люди, які можуть відрізнити меморандум від військових гарантій або військового договору союзного, на цих людей це впливати ніяк не повинно. Тобто не звертайте уваги на весь ці вкиди. Далі, постійні ці розмови, Ташбаєв, всіх там обманути вирішив, зібрати грошей. Через деякий час всі, хто прибудуть на Конгрес, побачать, що Ташбаєв грошей не зібрав, а Ташбаєв і оргкомітет витратили ці гроші на, ну, левова частка цих грошей іде на те, щоб зняти приміщення, подивитись на приміщення, сподіваюсь, умови роботи для конгресменів всіх задовольнять. Трошки важко з розміщенням, трошки важко там, ну, не можемо ми накрити столи, якісь банкети, на це грошей не вистачає. Люди направляли, продовжують надсилати гроші на проведення конгресу, і ми робимо все, що можемо, насамперед для тих, в кого дуже замало грошей, деяким людям надіслали гроші, щоб компенсувати витрати на біометричні паспорти, діаспора надіслала. Деяким людям ми допоможемо розміститися, харчуватися, бо в них, ну, просто немає грошей. І я звертаю вашу увагу на те, що однією зброї аргументів
людей, які намагаються дискредитувати ідею Конгресу, було то, що ви бачите, тільки заможні люди можуть поїхати на Конгрес. Ні, на Конгрес потраплять декілька людей, яких взагалі навіть на подорож не було грошей. І цим людям ми зібрали такий невеличкий фонд допомоги, з якого ми можемо компенсувати витрати на подорож, на паспорти, з харчуванням допомогти, з розміщенням дуже багато допомоги, бо є декілька людей з діаспори, більш заможніх, зрозуміло, людей, людей сучасного рівня прибутків, які, наприклад, зняли кімнату, а в кімнаті два ліжка, тобто вони, там жінка може пустити до себе теж жінку або якусь дівчину, і відносно чоловіків та ж сама історія. Тобто декому достатньо повезе, щоб навіть безкоштовно десь розміститися, буде такі можливості. Тому всі ці розмови про те, що це тільки якась обрана група, що це треба, щоб любити Ташбаєва, щоб Ташбаєв любив вас назад. Да? Всі ці радикальної партії, всі ці принципи. Ну, це все просто смішно. Насправді нічого такого нема. І це одна з головних фундацій для легітимності цього Конгресу та його рішень. Тому що участь у Конгресі може прийняти будь-яка людина, будь-який громадянин України. І навіть якщо ви не громадянин України, ви можете подати запит на те, щоб бути присутнім, наприклад, да, або гостем, або спостерігачем, або щось таке. Ну, у вас не буде права голосу також, як у діючих депутатів 8-го скликання Верховної Ради, не буде права голосу. Вони можуть бути свідками або гостями, але не можуть голосувати, приймати участь, бо починається конфлікт етичний на цьому місці. Але будь-яка людина з будь-якої території, будь-якого віку, чоловіка або жінка, незалежно від релігійних поглядів, у нас є абсолютні атеїсти, які навіть в церкву заходити не хочуть. У нас є абсолютно релігійні люди, і християні, і юдеї, і мусульмани, і хто завгодно. Всім громадянам України був абсолютно відкритий доступ до участі в цьому конгресі. Незважаючи на ваші погляди, незважаючи на будь-які ознаки, навіть територіальні. І люди цим скористалися. І саме це є однією з фундацій легітимності такого політичного форуму. Далі, коли ви прибудете на місце, будь ласка, не панікуйте. У вас повинен бути телефон обов'язково людини, координатора, який буде вам допомагати, якщо вам потрібна якась допомога. Якщо ви впевнено себе відчуваєте, ви всі, хто є зареєстрований, отримали інструкції, навколо якого місця в місті, да, вам треба розташуватися. І збор біля цього готелю відбудеться, він почнеться відбуватися о 7 ранку 24 травня. 24 травня треба вже, будучи розташованим, прокинутися, да, почистити зубки, прийняти душ і там опинитися з 7 ранку по 8:30. По 8:30, може, ну, як завжди, будуть якісь люди, які не розуміють, що таке пунктуальність, і не вміють розрахувати свої розклади, свій час, і будуть запізнюватися. Но ми там тоді залишимо людину, яка буде вам казати, може, як туди добратися пішки. Бо з 7 ранку до 8:30 там буде знаходитися транспортний засіб, який з того місця вже буде привозити вас на місце проведення Конгресу. Це буде лише перший день. Зрозуміло, що другий і третій день роботи Конгресу ви вже будете знати, де він відбувається і куди йти. Для чого зроблені такі засоби? Багато зараз теж людей, які намагаються дискредитувати ідею. А для того, щоб дискредитувати ідею, треба дискредитувати особистість організаторів, сам форум, вони починають розказувати, що це якісь шизофреники збираються, і в них манія переслідування. Ну, вони можуть розказувати все, що завгодно, а при організації
цієї події ми просто використовуємо відпрацьовані, повторюю, відпрацьовані і досить ефективні методи безпеки, які використовуються в сучасному світі, сучасними правоохоронними органами і спецслужбами. І комусь це здається дуже дивним. Ну, мені це дивним не здається. Коли люди кажуть про манію переслідування, вони це кажуть людині, яку з центральної площі столиці країни викрили та повезли вбивати. І я теж ніколи б не повірив, що після Майдану таке можливо. Але, як доказали факти, час, події, таке цілком можливе. Тому ми впроваджуємо заходи безпеки. Абсолютно промірковані, абсолютно виважені і потрібні на даний момент. Далі люди деякі хвилюються, що там хтось попаде з якихось спецслужб. Ну, слухайте, вони попадуть, бо абсолютної гарантії немає, абсолютної security, такої як в аеропорту, ми робити навіть не збираємося. У нас нема ресурсів на це кошти, ну, до речі, дуже багато грошей, щоб це все організувати, периметри поставити, там якісь металошукачі, ніхто цього робити не буде, і, можливо, хтось може туди потрапити, бо, на жаль, в країні є дуже багато людей, які люблять і вважають за потрібне кооперувати з корупційною владою. Ну, вони завжди були антилюдською владою, так звані стукачі, да? Чи там агенти впливу, чи якісь там люди, які просто доносять до якихось. Да, вони попадуть, але, повторюю, із-за того, що на Конгрес потрапляє дуже багато різних людей, різного бекграунду, різних політичних поглядів, різних позицій, ці люди, маленька кількість людей, які приїхали туди бути просто вухами та очима для якихось спецслужб з цього Конгресу, вони вплинути на роботу Конгресу ніяк аж не зможуть. А те, що вони там побачать або комусь передадуть, в цьому нема нічого страшного. Це абсолютно легальна, відкрита політична подія. Безпеки, заходи лише для того, щоб забезпечити нормальну роботу. Все, що буде робитися на Конгресі, все, що будь-яке рішення, яке прийме Конгрес, є абсолютно несекретними, і про це дізнається весь світ. Тому боятися якихось шпигунів, я вважаю, не варто. Далі. В кого, хто їде і там боїться, що щось там не получиться, або, ну, як я там, може, я там десь, ну, приткнусь, а не буде можливості там навіть душем користуватися, чи ще щось. Все це ми на місці організуємо. Все це будемо допомагати тому, хто там, ну, я не знаю, вирішив жити там в автобусі або в наметі якомусь. Я це дуже не рекомендую. Ну, якщо вже такі обставини, то ми обов'язково про вас потурбуємося, як повинні це робити справжні, щирі українці один до одного, патріоти, націоналісти. Ми всі одне ціле. Ми є монолітом, незважаючи на нашу різницю. Нас об'єднує мета. Но, незважаючи на те, які ми різні, ми повинні турбуватися одне про одного, і це цілком природньо. Тому я прошу дуже сильно не хвилюватися і не боятися, бо ви звикли до такого, ну, негарного відношення до вас. Такого не буде. Але ніхто вам теж не обіцяє якихось персидських палаців, да, і що ви будете масаж 6 разів в день отримувати, бо можуть бути такі люди, які потім приїдуть і будуть казати, як ці організатори не так щось організували, оце не так воно організовується, оце... Ну, дивіться, щоб таке казати, треба брати і організовувати, по-перше, самому. Це перше. По-друге, тут ніхто не є професійними організаторами якихось масових політичних заходів. Ніхто тут нікому там не роздає щось там в підземних переходах, да? Ніяких гаслен ніде не замовляються, ніхто не організовує якийсь там автобусів, там єдиний автобус, що з'явиться, або транспортний засіб, це, як я сказав, лише в один єдиний день, коли люди будуть збиратися на так званий ралі-пойнт, тобто місце зустрічі, і звідтіля вже
автобус буде привозити їх на місце проведення конгресу. Але другий, третій день вже цього не треба, бо люди вже будуть чітко знати, де проводиться конгрес, і вже самостійно туди потрапляти. Ніхто нічого не організовує. Зробили все, що могли місцеві патріоти для того, щоб трошки мати хоч якийсь заброньованих місць на випадок, якщо хтось з'явиться і в останній момент, і в нього немає бронювання, і щоб людина на вулиці не залишалася, це зроблено. Їжу ніхто вам не організовує, це не є піонерським табором, це не є якоюсь військовою частиною, їжа у кожного самостійно. Ми подивимося, чи ми можемо щось придумати відносно кави, бо перерви на каву будуть у нас щодня, дві перерви по 30 хвилин. Це щоб вийти, розм'яти ноги, зайти в туалет, дуже каву випити, водичка буде, ми будемо там, придбаємо воду, поставимо, щоб постійно, будь-який момент, хтось міг попити. Нагадую, зошити, блокноти, дві ручки, олівець. Це мінімальний ваш джентльменський або конгресменський набір повинен бути. У вас, у кожного це повинно бути. Під час роботи конгресу вам може прийти в голову якась думка, її треба записати. Ви можете почути щось для себе цікаве, вам треба це відмітити. Намагайтеся розвантажити свою голову. Голова потрібна для процесу прийняття рішень під час конгресу, насамперед. Тому, коли ви будете відчувати такий поток інформації, вам треба те, що ви вважаєте самим важливим, записувати і також свої думки, якщо ви можете готуватися, можете до виступу, да, до якісь, це завжди вам допоможе. Дві ручки, тому що одна може перестати писати, і щоб ви не почали оце безпорадно озиратися оченятами наліво і направо. Щоб цього не було, дві ручки та ще й олівець, стандартний олівець з цією старачкою наприкінці, і блокнот. У вас там будуть ці умови, щоб нормально сісти. Перед вами буде таке спеціальне, куди покласти цей блокнот, нормально сидіти, записувати. Всі умови ми постаралися, оргкомітет, коли шукали місце, щоб було дуже зручно. Далі, ми також, коли складали розклад, намагалися зробити так, що більше 2 годин, там може буде пару таких випадків, що 2,5 години, щоб ви не сиділи, щоб у вас, ну, були перерви, щоб ви могли трошки відпочивати, плюс треба також між собою обов'язково комунікації, щоб були, знайомитися, розмовляти, щось там обговорювати. Обідня перерва буде 2 години. Велика перерва. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб ви, не поспішаючи, спокійно, не дивлячись постійно на годинник. До речі, не забудьте мати з собою годинник. У вас, якщо навіть є телефон, в ньому може сісти батарейка, наприклад, у людей, які не звикли бути організованими, да, і забули з вечора поставити на зарядку, і щоб ви розуміли, скільки часу до перерви залишилося, чи ще щось. Це буде від цього набагато краще і організованіше. 2 години обідня перерва. Там навколо є куди піти, щось поїсти, з кимось спокійно цій обстановці щось обсудити. Я рекомендую робити так звані бізнес-ланчі. Ну, це не те, що до чого ви звикли в Україні, що просто бізнес-ланч – щось таке дешеве. Ні, бізнес-ланч – це коли ви з однодумцями або з корисними людьми, або людьми, з якими вам треба обмінятися думками, ви обідаєте разом, і під час обіду ви ще можете вирішити якісь питання. Я це теж рекомендую – збиватися в такі групки. Що ще? Які ще рекомендації? Ну, і також не забувайте, і вам буде охорона, думаю, нагадувати, зробимо таку процедуру, щоб ви ставили на тихий режим свої девайси. Бо, ну, кажу чесно, в кого під час роботи конгресу зазвонить на весь зал телефон, це буде, ви розумієте, після всіх цих інструкцій, після всіх нагадувань, і ще й охорона на ході, ну, нагадає, ну, це буде просто ознака, я не знаю чого, розумієте? Не робіть себе посміховисько, вас ніхто за це, ну, розстрілювати 3 роки умовно соленими огірками не буде, звичайно, але поважайте себе, поважайте інших конгресменів, поважайте, для чого ви туди їдете, для чого ви йдете на такі самопожертву,
якусь, ну, це коштує. Для чого ви це все робите? Я думаю, що всім зрозуміло, що всі ці намагання скомпрометувати Конгрес, всі ці розкази, що спочатку це якась еліта їде фінансово, бо пересічний українець сюди потрапити не може, що є абсолютною брехнею. У нас є люди, які взагалі туди потрапляють без жодної копійки витрачених коштів. Але ми не можемо зробити такі умови для кожного. І тому я думаю, що чесно, коли кожен, хто хоче приймати участь у Конгресі, повинен щось від себе дати. Але коли людина, наприклад, була в шпиталі весь час, постраждала від системи, у цієї людини так, ну, це якби оправдано, що в неї нема доходу, в неї нема грошей, і такій людині наш обов'язок допомогти потрапити на Конгрес і приймати в ньому участь, дати свідчення і все таке інше. Добре, в кого є, якщо є якісь конкретні питання, зараз дуже добрий момент на них відповісти. Також, коли буде оце, ну, тролити і розбирати, зверніть увагу, да, карта світу, це ми про world domination. Ми хочемо захопити весь світ, да, секти, всі ті діла. Так, Максим Максимов, з Конгресу буде пшик, вангуємо. Я не знаю, що ви маєте на увазі під пшиком. З Конгресу пшику бути, ну, вже апріори не може. Чому ви взагалі ці теми піднімаєте і що ви хочете цим сказати? Я не знаю. Ну, добре, поки що блокувати не буду, но якби з цього моменту я, наприклад, і рекомендую всім іншим розпочинати серйозну кампанію по блокуванню людей, які задають дебільні запитання. По-іншому це не називеш. Є такий прийом псевдологіки. Люди задають запитання, які не мають абсолютно ніякого значення. Не пам'ятаю, як по-латинськи це називається. Люди просто приходять, починають задавати запитання, на які, ну, і не варто навіть давати якісь відповіді, які не несуть ніякого змісту. Це є псевдологіка. І треба просто розуміти, чи це люди роблять свідомо, чи несвідомо. Якщо люди роблять це несвідомо, треба намагатися їм допомогти, зрозуміти, що так робити не треба. Якщо вони роблять це свідомо, то ви просто протягуєте руку, нажимаєте кнопочку, блокуєте цю людину, бо вона, ну, від нього ніякої користі абсолютно немає, не буде і нема чого. Не в обіду, але є такі роздуми. Пан Максим Максимов, ви ще раз таке напишете про свої роздуми. От мені думається, ну чому вода мокра? Да? От вода мокра, от я не можу зрозуміти, от що це за вода така, вона мокра. Ви ще раз щось таке скажете, а вас просто заблокуєте і все. Тому що ви прикидаєтесь дурником або є дурником. Будь-якому, ну, якби кейсі від вас. Да, це неправильно, бо ви не кажете нічого по темі. Бо ви починаєте якийсь, ну, дістали з носа цю сопельку і наматуєте її на пальці і кажете, ой, яка ж вона зелена. Розумієте? Це те, що ви кажете, не має ніякого відношення. І пшик, не пшик, там, що там не пшик. Конгрес збирається для того, щоб прийняти, оцінити ситуацію в країні і прийняти офіційно на весь світ заявити про свої резолюції. Що Конгрес як альтернативний метод державотворення, що саме він приймає. Далі також такі відомі пропорошенківські блогери зараз теж почнуть кампанію, почнуть розказувати там, ну, про легітимність, да, про гроші вони можуть розказувати, про те, як всі всіх обдурили, всі з всіх зібрали гроші, а тепер Ташбай на ці гроші. Ну, може, вони думають, що Ташбай поїде на Мальдіви. Для тих, хто цікавиться цими питаннями, я можу доповісти, що гроші, зібрані на Конгрес, вони приблизно прирівнюють або менше того, що Ташбай робить за місяць. Ташбаєву не треба, ну, як там кажуть, в Ютубі виступати, щоб зібрати цю кількість грошей. Ташбаєв може просто займатися своєю діяльністю і теж мати ці гроші. Це перше. По-друге, левова частка грошей
вона, та ж ВЕВу, не передається. Левова частка грошей, бо якщо порахувати, скільки їде делегатів, і скільки їм треба було грошей витратити навіть по мінімуму на цю дорогу, то ці гроші нікуди вони до та ж ВЕВи не потрапили. Ці гроші люди використовують самі за призначенням. І та ж ВЕВ ніякого відношення до цих грошей не має. Діаспора та небайдужі з континентальної України надіслали грошей для допомоги, щоб зняти, наприклад, приміщення, бо воно коштує, ну, якби серйозну суму. Так, що ще вони там кажуть, ці порохоботи? Також, наприклад, той же Полтава. Ну, не знаю, чому люди перекручують все. Може, вони думають, що так вони відрізняються від пропагандистів Росії. Але тому то і проблема, що вони від них не відрізняються в своїх методах. І той же Андрій Полтава заявив, що збираються люди, там Ташбаєв взагалі шизофреник якийсь, да? І ну, діагноз він мені поставив. Мабуть, він лікарем працював багато років. І так дистанційно може ставити діагноз по інтернету. Ну, хто знає, може така талановита людина. І він заявив про те, що ми будемо там обирати якогось свого президента. Праймеріз будуть. І всіх з цим поздоровляю. У нас достатньо кандидатів, щоб проводити праймеріз. Вони будуть. У нас буде цікавий процес дебатів, опитування. Да? Люди будуть для початку себе репрезентувати в першій доповіді. І ми будемо обирати єдиного народного кандидата президента. Ключове слово для тих, хто дуже добре розуміється в шизофренії, особливо по інтернету, кандидата. Угу. Тобто не збирається секта Ташбаєва, яка для себе сама обере якийсь свій уряд і свого президента окремого, да, і буде гулятися таку іграшкову Україну, да, тихо сам собою. Ні, цього не відбудеться. Люди, які збираються на Конгрес, вони будуть обирати альтернативного кандидата в президенти України для виборів 2019 року з метою, щоб ця людина потрапила до бюлетнів виборчих. Для цього треба зібрати заставу. З метою розбудови команди справжніх реформаторів, справжніх спеціалістів, які при умовах, що ця людина отримає перемогу на президентських виборах, прийдуть до влади, отримують владні повноваження і почнуть нарешті реформувати і змінювати Україну, щоб вона стала в один ряд з розвинутими державами західної демократії. Бо Україна культурно все ж належить Заходу, а не Азіатському Сходу, як деякі вважають. От і вся мета. Мета благородна, мета прозора, мета, яку можна здійснити. І це те, початок цього шляху протягом один рік Конгрес ставить собі за мету здійснити. Люди, які цього не розуміють, то тоді можна, ну, я думаю, звертатися до спеціалістів з медичної, якби, сфери, щоб вони намагалися евалюювати, що там з цими людьми не так, що вони не можуть зрозуміти таких елементарних речей. А люди, які це спотворюють і виставляють в такому комічному якомусь світлі, то ці люди є людьми, ну, як мінімум, нечесними і безпринциповими. Тому, я думаю, таким людям, як Полтава, треба над цим задуматися, бо не можна правою рукою робити благородні діла, а лівою рукою робити ганебні справи. Бо це тоді цього благородства його не вистачить для того, щоб бути порядною людиною. Чесні благородні вчинки треба робити постійно. 24 доби, 24 години на добу, щоб бути порядною людиною. А зробити щось добре, а потім піти спокійно зробити щось недобре, а потім знову добре, а потім знову. То так, так це не працює, як деякі думають. І це називається подвійними стандартами. І саме подвійні стандарти і є найвеличезнішою проблемою українського суспільства, на жаль. І ми боремося з тим, щоб цього не було як явище. Навчаючи людей, пояснюючи людям, да, розжовуючи, роз'ясняючи навіть на кожному окремому випадку. Треба, щоб бути порядною людиною. Порядна людина має якість одну, дуже важливу. Ця якість притаманна там багатьом політикам сучасним, яких я знаю, західного світу. Це якість, англійською мовою називається integrity. Integrity від слова integral
єдине ціле. І якщо це перекласти і пояснити, це людина, яка не має ніяких масок, яка не вдягає одну маску для конгресу, другу маску для сім'ї, третю маску для співпрацівників, четверту маску для бомжа, якого він зустрів по дорозі. Зрозуміло, це людина, яка вчиняє однаково, незалежно від ситуації. Ви ж не будете брехати, коли справа йде про вашу сім'ю, наприклад, і її треба там рятувати або якось допомагати, ви ж не будете в цьому процесі брехати. То чому ви брешете в інших процесах або в інших ситуаціях? Integrity – це дуже важлива якість. Люди, які, скажімо так, топлять за Порошенка, люди, які розказують, а от я йому буду потискати руку, бо він 20 снайперських гвинтівок привіз. Ці люди не мають інтегриті, тому що Рустам Ташбаєв був присутній при процесі цих 20, чи скільки там було їх, снайперських гвинтівок 338-го калібру Лапуа Магнум. І він був свідком, що Порошенко ніякої участі в цьому не приймав, а навпаки, людям, які це все вибивали, да, і робили, щоб це пройшло митниці американські і пішло в Україну, цим людям адміністрація президента Порошенка ще й заважала. Ще при мені були дзвінки, які ставили на спікер, і люди з адміністрації президента починали якісь претензії, що ви там по цим Америкам їздите, а хто вам дав повноваження, а хто вам дав там те, і все. Розумієте? Люди, які топлять за Порошенка, розказуючи про якісь снайперські гвинтівки, які він бідненький на своєму горбу, да, приволок, да, на фронт там, чи в Україну. Ці люди не мають інтегриті, вони брешуть. І вони вважають це за нормальне. Добре, які в кого є питання конкретно по Конгресу, я готов на них відповісти. Хоча мені здається, що вже стільки було інструкцій. Полтаву ми не обговорюємо, просто я поясню, коли його методи не відрізняються від методів рашистів, то тоді він від них не відрізняється. Він від них відрізняється лише кольором прапору і там пропискою чи ще чимось. Проблема не в тому, що тут є етична сторона проблема, да? Тобто етично бути таким же, як твої вороги, і діяти їхніми же методами – це одна проблема. Друга проблема є стратегічна. Якщо ти не відрізняєшся за якостями людського матеріалу, яким ти є, від своїх ворогів, то тоді ти за якістю до них прирівнюєшся. І коли ти до них за якістю прирівнюєшся, в тебе нема ніякої переваги над ними. Абсолютно ніякої. І тоді працює кількість. А кількість солдатів, снарядів, засобів масової інформації, грошей, які вони можуть витратити, там більше. Коли ти знижуєш себе до рівень своїх ворогів, ти вже даєш їм дуже серйозну перевагу. Це програшний шлях, цього не можна робити. Для того, щоб протистояти такому монстру, як імперські амбіції Російської Федерації, для цього українцям як нації треба бути набагато більш якісним матеріалом. Тобто один повинен прирівнюватися до 5, до 10, так кажуть, правильно? Пам'ятаєте, спартанці, яким вони були якісним матеріалом, як було з ними дуже важко впоратися навіть людям з чисельною перевагою. Саме такими повинні стати українці. Українці ніколи не стануть сучасними спартанцями, якщо вони опустять себе до рівня цих варварів, який собою провів Ксеркс, просто він провів їх дуже багато, наприклад. Да? Ну, хоча не будемо казати про варварство, бо насправді історичні факти в тому, що Ксеркс був дуже демократичним правителем, який об'єднав багато різних релігій, і багато в них було передово, а спартанці, до речі, по порівнянні з Ксерксом і його армією, і принципами державності були варварами. Ну, це вже інша зовсім історична тема. Я теж вдячний, що ви приєднуєтесь до ЕТР. Фіаско після Майдану, воно було запрограмовано, як код, тому що люди... Ну, це все одно, що людина отримала Мерседес,
І при цьому до цього їздила лише на велосипеді. Вона сіла за кермо цього мерседесу, посміхнулася. Їй сподобалося, як це гарно зроблено. Натиснула на педаль і одразу його розбила о перше ж дерево або стовп, бо вона ще не вміє їздити. Вчимося, і коли в нас вже буде можливість сісти за Мерседес або навіть за Феррари, то ми вже будемо підготовленими до цього. Рустам, ще в когось залишилися сумніви про те, що все лихо в країні – це системне явище. Для чого це доводити? Пан турист, це треба доводити для того, щоб закласти юридичну основу для подальших дій. А просто стати і крикнути «влада злочинна» – ну, цього недостатньо. Люди не вміють системно працювати. Ви емоціями зараз заміняєте здоровий глузд. Це проблема українського суспільства, що емоцій забагато, здорового глузду замало. Системного підходу до рішення проблеми замало. Емоційно – це коли люди бігають і борються з наслідками. Да? Коли пані Галина Однорог знову йде до Амброськіна, бо Амброськін їздить цією дорогою, і він знає, яка вона в поганому стані, і за допомогою Амброськіна вона йде і буде договорюватися з Аваковим, щоб якось цю дорогу, цей участок дороги там, ці, якісь там області зробити. Тобто пан Аваков, міністр внутрішніх справ, повинен займатися, ну, на когось натиснути, да, чи як це. Тобто це люди, вони навіть не розуміють, що вони роблять. Вони просто приймають участь в цьому безглузді системному. Саме системному безглузді, яке створено в Україні, і ця людина є відомим волонтером, громадським діячем, і вона вже казала, там в мене руки вже опускаються, та вже хочу бери кудись уїжджати з цієї України, і потім в неї знову друге, третє, п'яте дихання приходить, знову крила виростають, і замість того, щоб розібратися і стати на шлях знищення причин такої ситуації, вона продовжує лейкопластирами заклеювати наслідки, бо емоції замінюють здоровий глузд і системне мислення. Тому казати про те, що ой, ну це ж всі розуміють. Ну, американці теж, американські колоністи, вони всі розуміли, що Британія їх грабує. Британія їх грабує подвійними податками. Британія їх грабує тим, що британському парламенту немає жодного представника американської колонії. Це всі розуміли. Прекрасно. Навіть роялісти. Роялісти – це були мешканці американської колонії, які ну, нічого не мали проти короля Джорджа, наприклад. Це все розуміли. Але для того, щоб почати процес, їм прийшлося не просто взяти мішки тюкиці з чаєм викинути в Бостонську гавань, не просто там якусь сутичку з бостонським гарнізоном британським вступити, а їм прийшлося зібратися в Філадельфії і написати декларацію незалежність. Про незалежність. І цим закласти фундацію принципову, чому, чим вони відрізняються. А насамперед вони відрізняються тим, що вони прописали, що кожну людину God created equal. Бог створив однаковою, з однаковими правами, які абсолютно у цієї людини ніхто не має права забрати. І от починаючи з цього, що здається, ну, що тут такого? Сентенція якась, да? От з цього почалося розбудова абсолютно іншого світу, не просто іншої держави, а абсолютно іншого світу. І сьогоднішній сучасний світ, завдяки той клаптику паперу, який зараз знаходиться в Independence Hall в Пенсільванії, за товстим склом, який можна приїхати і побачити на власні очі, завдяки цьому зараз планета у нас інша. Інша планета. Бо ці колонії, які не побоялися зробити виклик наймогутнішої держави світу, супердержави світу на той момент, вони створили зовсім інше. Вони самі стали супердержавою, вони самі стали сучасною Римською імперією, яка принесла цивілізацію у всі куточки світу. Вплив Сполучених Штатів Америки на будь-яку країну, на будь-які процеси, він, ну, з цим навіть сперечатися немає сенсу. Це називається системний підхід.
Так, контактний телефон одного з організаторів, щоб вам, пан, отримати, вам треба написати мені в приват, не в коментах тут, і вказати свій номер реєстраційний делегата, будь ласка. Тоді ви отримуєте контактний телефон допомоги. Також бажано пояснити, на що він вам зараз потрібен. У вас є всі інструкції, щоб достатися до пункту збору 24 травня, який починається о 7 ранку. Ну, якщо там є якісь по влаштуванню проблеми чи ще щось, тоді, тільки тоді треба звертатися до людей, які виділяють свій власний час на допомогу цьому процесу. Який сенс мучити людину з шпиталі, якщо такі речі, збирання доказів, зазвичай роблять на місці у присутності адвокатів, перевірки тощо. Будь ласка, свобода. Я бачу ваші багато критичних зауважень відносно Конгресу. Ви постійно в гілках там все це читаєте, приймаєте участь в обговоренні. Будь ласка, ви знаєте, як зібрати докази, ідіть і збирайте. Ви хоч один доказ везете на Конгрес? Хоча б у вигляді файлу. Ні, ви цього не робите. Тому я не розумію, на що ви тут когось повчаєте. Для чого ви це робите? Кому треба ваше повчання? Людину з шпиталю ніхто мучити не збирається. Людина, яка провела час в шпиталі, вона не могла заробити грошей на подорож. Це все, що було сказано. Людина вже може не в шпиталі знаходитися. Звідки ви знаєте? Про що ви не розумієте, про що ви навіть розмову ведете? Оце проблема. Люди починають з розумним виглядом повчати відносно того, в чому вони самі навіть абсолютно жодної гадки не мають. Людини цієї в шпиталі немає. Людина вже в здоровому стані. Ну, людина опинилася без грошей, бо вона провела в шпиталі деякий час. Що не зрозуміло? Ну, спочатку треба спитати, якось з'ясувати, зробити чіткі висновки, маючи достатньо для цього інформації. Ні, ми почули слово, потім ще наше запалене уявлення придумало з цього слова цілий там трьохсерійний бразильський серіал, і вже якби спираючись на сюжет цього серіалу, ми починаємо щось розказувати. Будь ласка, позбавляйтесь і не вводьте людей в оману, і не треба тут виступати поліцейським моралі. Це не є гарно в сучасному світі. Вам одразу діти американські підійдуть і скажуть: "Why you so judgmental?" Якщо ви розумієте, що ця сентенція означає. Це вважається негарним вчинком. Не треба нікого тут вчити. Ставайте і робіть. Мене закидають, що я підтримую Конгрес, у якого до делегатів подвійні стандарти. Одні оплачують все, інші нічого, третя група жирує за рахунок добрих наївних людей. Організатори між двома вогнями. Інтегриті понад усе. Пан Свобода, я не бачу вашого обличчя, не знаю, хто ви, і ваші коменти, вони постійно провокаційні. Ваші коменти, вони начебто я з вами, но осьо вам, осьо ще одна порція лайна. Давайте ми зробимо так. Ви або сидіть, я думаю, тихенько, і просто читайте, якщо вам цікаво. Або якщо ви будете продовжувати в тому ж дусі, я просто вас заблокую там із сторінки Конгресу, із своїх власних сторінок, і все, щоб ви не напружувалися і нікого більше не напружували. Бо ви так, дурника включили і розказуєте, я підтримую, я не підтримую, подвійні стандарти, потрійні. На що ви це робите? Вам щось не подобається? Давайте зробимо проще. Чого вас, знаєте, я сам іноді своєю цією американською толерантності, чесно кажучи, не задоволений цим. Я не знаю. Вона тут не, думаю, не до місця. Я думаю, давайте вас заблокую і на цьому ми закінчимо. Так буде краще. Чи будете направляти рішення Конгресу західним урядом? У нас буде звернення на Конгресі до Конгресу Сполучених Штатів Америки та урядів демократичних країн західних. Направляти щось ніхто нікуди не буде, бо
Оце листування – це совок. Ніхто листуванням і направлянням якихось там паперів кудись в сучасному світі не займається. Лише українські делегати, як кудись приїжджають там і починають цими папірусами бігати по білдингам Сенату Сполучених Штатів Америки. Ніхто нікому нічого направляти не буде. Ми зробимо ці заяви, кому треба, все це промоніторять, побачать, перекладуть на свої мови і будуть знати. Пан Рустам, що робити, якщо влада відмовить в реєстрації народного кандидата під будь-яким вигаданим приводом, наприклад, сфальсифікують карну справу? Демонструвати, що це вигаданий привод, і всім ставати навколо, об'єднуватися навколо цього кандидата і захищати його. Це все робиться. Для цього Конгрес і існує, для того, щоб закласти фундацію для подальшого об'єднання зусиль людей, для того, щоб розірвати це кільце. А те, що вони будуть вдаватися до своїх відпрацьованих якихось там методів, для того, щоб ця людина не потрапила, наприклад, в бюлетні, ну, цьому нема нічого страшного. Це не є приводом для того, щоб на цьому фокусуватися. Бо я повторюю, чим відрізняється українське суспільство, наприклад, від американського? Я маю право це сказати, бо дуже мало таких людей, які настільки детально і обґрунтовано знають і те суспільство. Я вам поясню, чим ви відрізняєтесь від американців на сьогоднішній день. Я сподіваюся, що ця ситуація зміниться. Ви відрізняєтесь тим, що ви весь час витрачаєте на обговорення тисячі причин, чому щось не вийде. Весь час ви обговорюєте тисячу причин, чому щось не вийде. В той час, коли американці обговорюють одну єдину головну причину, чому щось робити треба і необхідно. Вся різниця. Це ментальна різниця, це культурна різниця, це виховання, це в освіті, це методологія. Але це є ключова різниця, чому ви мешкаєте, ведете як суспільство паразитичний образ життя на тому, що залишилося на залишках Радянського Союзу, у вигляді там того, що залишилося від УРСР, і у вас нічого не виходить, тому що ви постійно обговорюєте причини, чому а-тот проплачений, а-тот проєкт, а-тот ще якийсь, і у вас вся енергія на це уходить, замість того, щоб працювати у напрямку знищення причин такого становища. Американці б сфокусувалися на причинах і методах та заходах необхідних, які треба запровадити для того, щоб знищити цю причину. Якщо американці знають, що корупція там робить те, таку шкоду, значить, вони фокусуються на корупції. Вони для цього створюють органи, да, вони надають їм повноваження, вони працюють над цим. А вони не кажуть, ой, а ця корупція, вона буде завжди, та її не побороти, та у нас всі корупціонери, та у нас суспільство маленьких Порошенків, та чи у нас вся Америка, це всі маленькі Аль Капоне. Вони це не роблять, вони цією маячнею не займаються. Фокусуємося на тому, що повинно привести нас до результату, а не Полтава різна, теж Полтава, Рустам, я з тобою, успіхів. Дякую, пане Ігор. Я знаю, я був в Полтаві, я вірю, що там є якийсь по лампочкам завод чи щось таке. Чи вірите ви, що Саакашвілі повернеться в Україну? Це до теми розмови немає ніякого значення. Так, добре, я буду закінчувати. Я сподіваюся, що я відповів вам. Гімн, там прапор, коли переворачувати, і все це не самий перший у нас пріоритет на даний момент. Ми це все будемо потім, коли до цього прийде час. Все, дякую за увагу. Я повинен біжати по своїм справам.